Доброго дня! Я вас вітаю у спецькому розсаднику, і дуже давно ми якось підзабули тему гідролату. Ну, по-перше, тому що його навіть не вистачало, ми не дуже багато його робимо, і він, ну, користується дійсно попитом, тому що зараз літо і зволоження таке, воно якраз йде дуже на користь, подобається. Однак повернемось до цієї теми. Бо гідролати, що це таке? Це така рідина, яка отримується методом парової дистиляції. І це коли ми беремо окремо водичку, окремо зелену, це обов'язково сировину корисну. Ну, тобто це може бути, наприклад, така чудова лаванда, але тільки в стані, тільки зрізаною, тобто свіжою. Або це може бути меліса. В нашому випадку, або це може бути розмарин, сосна, але сосна береться для гідролату виключно, коли вона видає молоденький приріст. Оцей молоденький приріст, він, коли з'являється, якраз має в складі дуже-дуже високий вміст вітаміну С, який провокує виробку власного колагену. Тож якраз в цей час ми збираємо ці приристи і робимо гідролати. Так от, методом парової дистиляції, тобто водичка нагрівається паром, проникає через зелену сировину, яка вибиває всі-всі корисні речовини з рослинки, і потім методом охолодження вона перетворюється на рідину і розділяється на ефірну олію і на сам гідролат, по суті. Ефірна олія – це не ароматична олія, якось про олії зроблю окремо прямий ефір, у нас трошки є. Правда, тільки лавандова олійка, однак натуральна. Тож, що таке, що ми отримуємо в гідролаті? В гідролаті ми отримуємо всі корисні властивості, які має рослинка. Тобто всі мінерали, вітаміни, які в них є. Однак це не відвар, це не настоянка, бо вона не містить спирту. Відвар гірший тим, що під дією температури багато сполучень також порушується. Ну і гідролат – це найбільш потужна, як би сказати, екстракція, яку ми можемо отримати з рослини. Тому вона дуже багатокомпонентна, має біофлавоноїди, має багато корисних речовин, вітамінів, мінералів, як я вже казала. Тобто має ті властивості, які, в принципі, має властивості лікарська рослина. Однак є, в принципі, якісь вже такі риси, які ми можемо відмітити. Ми розливаємо гідролат, до речі, по скляним темним бутилочкам, це обов'язково, і про холодному місці їх зберігати також це обов'язково. Хоча протягом дня тримати, в принципі, в автівці можна, просто на вечір не забувайте поставити на ново. Тобто от, зберігаємо в темному склі. Нагадаю, що це 100% натуральний продукт, що означає 100% натуральний, тобто не містить консервантів. Навіть якщо у вас тонік для обличчя, навіть якщо це найдорожча, найбрендовіша косметика або найнатуральніша, все одно всі ці речі вони мають консерванти. Навіть не ведіться, якщо кажуть інше, такого просто бути не може. Тож гідролат – майже єдина такий косметичний засіб, який якраз консерванту не містить. І він може застосовуватись куди. Ну, зараз я не буду зупинятись на конкретному гідролаті. Гідролати можуть використовуватись, наприклад, якщо ви розчиняєте альгінатну масочку, або на альгінатну якусь суху масочку, якості розбавити цю масочку і надати їй корисних всіх властивостей, які має гідролат. Ви можете робити, наприклад, ті ж самі патчі на очі. Тобто ви намочили ватні диски, приклали, а можете їх навіть намочити і покласти в холодильник, потім дістати і прикласти, воно буде працювати як патчі. Звичайно, гідролат працює як натуральний тонік, бо він, ну, якщо тонік є багатокомпонентною речовиною, однак і з консервантами, іноді зі спиртами і таке інше, то гідролат має компонентів більш ніж 70. Тобто він працює, має очищуючу дію, і це помітно. Ми можемо зволожувати своє обличчя також перед нанесенням кремів різних та сивороток, бо на суху кожу вони не наносяться,
тож нам краще перед цим шкіру зволожити. Однак, якщо з огляду на ту водичку, яка в нас є в кранах, яка, м'яко кажучи, незадовільна, то краще це робити знову ж таки гідролатом. Тобто такий варіант зволоження перед нанесенням косметики. Це може бути зволоження і має бути зволоження протягом всього дня. Тобто ми дістали, зараз я щось улюблене візьму, це буде м'ята марокканська, і отак от зробили. Причому зволоження потребує не тільки шкіра обличчя, а також шкіра шиї, звичайно, і також волосся. Тобто волосся наше також потребує зволоження, і гідролат сприяє гарному стану волосся. Тобто деякі гідролати впливають на, лікують сиборею, деякі впливають на блиск волосся, позбавляють посічених кінчиків і тому подібне. Тож гідролат ми просто-напросто можемо додавати до своїх шампуньків, масочок для волосся або бальзамову поліскувачі. Тобто корисні властивості для волосся, як просто для зволоження, так і на додачу. Звичайно, що можемо додавати гідролати в свої кремчики-сиворотки. Користуватись напряму також можемо заморожувати, навіть робити лід косметичний з гідролатів, однак це вже дорого багато, прямо скажемо. І це не всім підходить, особливо тим, в кого є схильність до купорозів, не дуже підходить. Однак, як варіант, дуже класна кріотерапія – це взагалі гарна-гарна штука. Ми можемо гідролат навіть використовувати, пити його з метою покращення здоров'я, однак тільки ті, які істинні. Ну, наприклад, це може бути м'ята, це може бути меліса, можливо, може бути трошки розмарину в невеликій кількості, 2 чайних ложечки на літр, додавати у воду, тоді навіть гідратація відбувається довше, тобто довше ви не відчуваєте спраги, ну і також отримуєте корисні властивості цієї росинки, тобто навіть внутрішнє. Ще класно тим, що гідролат, якщо от порівняти, наприклад, з ефірною олією, який напряму на шкіру, на слизові оболонки не можна використовувати, то гідролат можна використовувати. Наприклад, бувають такі речі неприємні, як застуди. І якщо нам там треба знизити жар, дуже гарно допомагає, наприклад, тім'ян. Однак заваримо ми чай, не заваримо, це ще питання. Коли в нас є гідролат, ми можемо постійно зрощувати гідролатом собі обличчя, грудну клітину, і таким чином це буде діяти прям як ліки, тобто знижувати жар. Те саме можна сказати, це мікроінгаляція, якщо це буде, наприклад, шавля, це буде інгаляція, яка покращує діяльність дихальних шляхів. Те ж саме можна додавати воду і пити, буде лікарські властивості мати. Ну, це так, взагалі дуже коротко, бо кожен гідролат має свої унікальні властивості. Зараз у мене не всі. Тож я розкажу про деякі. Наприклад, гідролат розмарину, ось він. Це, звичайно, гідролат молодості. Тобто, навіть існує легенда, що якась одна королева, яка була у віці 60 років, почала дуже сильно користуватись, дуже часто розмариновою водою, а це її гідролат. І, до речі, пристрої, які роблять гідролат, дуже-дуже древні, насправді. І то вона навіть її покликали, зробила пропозицію. А, в принципі, у середньовіччя дожити до 60 – це вже неабиякий героїзм, а ще й мати якийсь інтерес з боку іншої статі – це взагалі 60 років у середньовіччя. Тобто, отакий крутезний розмарин. Розмарин розглажує зморшки, позбавляє старіння, фотостаріння, позбавляє радикалів, які скопичуються на шкірі. І розмарин, він сприяє концентрації. Тобто, якщо варіант, коли вам треба сконцентруватись, зараз багато стресів, тобто, знову ж таки, зосередитись доволі важко, то розмарин – це прям ваша штука, навіть впливає, сповільнює склерози, а також склерози сусудів, це вже так, вже глибоко залазити, якщо. А так, якщо що, то розмарин – це ваш помічник якраз у розладженні зморшок, також покращує стан шкіри в цілому, тобто також гідролат класний для шкіри. До речі, не зазначила, що це як спрей для тіла, дуже класний, бо він містить деяку кількість олійки ефірної, якщо її відбираємо, то зовсім мало. І тому шкіра зволожена, навіть як після,
лосьйон для тіла, однак лосьйон для тіла щось треба втирати, там такі от речі, то тут у вас шкіра буде шовковистою м'якенькою, просто від використання такого спрейчику у якості гідролату. Тож розмарин для шкіри тіла також буде доречний. До речі, ми виготовляємо класичний гідролат, тобто у нас з 1 кілограму сировини робиться 1 літр, навіть іноді з 2 кілограм 1 літр гідролату. Це вірна формула, бо ну, не може бути якогось такого спонтанного гідролату. В принципі, якщо він насичений, він робиться саме так, з кілограму. Тобто це доволі величезний мішечок травички, робиться рівно 1 літр гідролату. Або навіть з більшої кількості сировини, знову ж таки, робимо літр. І тільки, звичайно, перша дистиляція. Не знаю, навіщо використовується деякими рекламодавцями там першої дистиляції. Де не може бути другої дистиляції, це не гідролат, це вже ну, просто вода. Може, якийсь аромат вона, в принципі, має рослина. Однак це не чесно, бо вона вже не містить всіх подібних потрібних речовин. Далі, гідролат лаванда. Ну, лаванду полюбляють всі, це зняття стресу, це заспокоєння, це діє для шкіри і для сухої, і для жирної шкіри, і для нормальної, тобто такий широкий спектр засобів. Побризкати на подушечку для спокійного сну, знімає спазми, знімає головний біль, ну і має взагалі безліч галузі застосувань. Тож лаванда – це наш бестселер фактично. І поки вона, він прям дуже свіженький, гідролат, він може до року десь отримуватись термін в нього зберігання, однак це натуральна косметика, і тому не більше аж ніяк. От. І це прям свіжак, свіженький гідролат лаванди, тільки воно зрізано, частину ми посушили, частину пустили на гідролат. Гідролат сосни. Зараз всі к нам прийдуть, я так розумію, все одно, і всі трактори проїдуть, ми ж розсаднику, це нормально, так? Ні, ти бачиш, одійшли нас сьогодні. Гідролат сосни. Що можу про нього сказати? По-перше, це крутезна дія на шкіру, має антицелюлітну дію, доволі виражено для когось це буде важливо. Звичайно, покращує роботу дихальних шляхів, має багато міст вітаміну С, тому буде дуже гарно як омолоджуючий засіб для шкіри, знову ж таки, доволі непогано якраз для комбінованої шкіри буде. І такий, в принципі, надає тонус. Однак от є така речовина, яка випробувана на собі, дуже класно полоскати також ротову полость з метою позбавлення парадонтозу. Дуже класно працює і взагалі вона дуже приємна на смак в плані полоскання. Далеко не всі гідролати, як би не хотілося, мають приємні прям якості. Деякі передають аромати рослини, деякі навпаки відозмінюються. І знаєте, такі аромати нагадують там брокколі чи ще щось, ну прям не дуже приємно. От який би він корисний не був. Наприклад, гідролат петрушки, він повністю передає аромат петрушки. Однак ходити і пахнути петрушкою, це ну таке задоволення помірне. Хоча мені подобається. Це кому що. Гідролат м'ята. Ну, по-перше, це, звичайно, звуження пор за рахунок того, що це охолодження. Також охолоджуюча дія гідролату м'яти – це, звичайно ж, і пружність шкіри, тонус шкіри. І ну, для літа, мабуть, я ще раз скористуюся, бо дуже гарна штука. Для літа це просто незамінно. Однак не тільки для літа використовуються гідролати, бо якщо у вас робота за комп'ютером, дуже, навіть я не знаю, коли більш посихає шкіра обличчя та волосся висихає. Можливо, навіть це коли ми взимку включаємо обігріваючі пристрої, тоді ще гірше все посихає. Тож мати перед собою таку штучку, щоб зволожувати постійно шкіру, я думаю, що треба і має бути. До речі, хочу нагадати, що вартість наших гідролатів 90-100 гривень – це ну, в середньому, мабуть, десь три чи менше, ніж така ринкова вартість. Але ми робимо це за такою ціною, саме тому, що хочеться поділитись, що є отакий гарнющий продукт. Це ми робимо абсолютно самі. І робимо з душею. І просто ще раз розповісти вам про те, наскільки ж корисні наші всі травки, що можна з них отримати такі гідролати.
І гідролат меліси лимонна. Таку має трошки заспокійливу дію. Гідролат меліси дуже гарний для сухої шкіри. Має зволоджуючу дію. І, звичайно ж, також освіжуючу дію. І дуже гарно, знову ж таки, з метою заспокоєння. Тобто перед сном можна додавати навіть в напої, в чаєчки або просто в воду. Діткам побризкати білизну, побризкати в кімнаті, де хочете мати рівний, спокійний сон. І це зараз рідкість, тому такий лайфхак, я думаю, що буде доречно. Отже, в мене була гідролат меліса, м'ята, неймовірно освіжуюча, сосна така антицелюлітна і від парадонтозу класна, і вміст вітаміну С. Розмарин радикально омолоджуючи, а лаванда просто дуже широкий спектр дії має. Це далеко не всі гідролати, які ми робимо, однак є період, коли ми їх робимо, тобто от є кульбабка, ми її наробили, ми її зараз продали, те ж саме стосується троянди. І все, до наступного сезону в нас не буде. Тобто, рекомендую скористатися пропозиціями. Гідролат в основному 90-100 гривень. Звертайте, це крутезна штука. Хоть виключили.